Моє вітання. Ви дивитесь новини Ротарі України. У студії працює Тетяна Цвілає. На початку випуску коротко про головне. Папа Римський Франциск подякував Ротарі Інтернешнл. Близько 9 тисяч ротарійців відвідали ювілейну аудієнцію у Ватикані. Незалежна моніторингова місія перевіряла Україну. Спалах поліо подолано. У Харкові стартували «Зоряне літо». Проєкт ротарі-клубу «Харків Мультінешнл» підтримали ротарійці Бельгії. Докладніше про ці та інші події вже за кілька секунд. Близько 9 тисяч членів Ротарі приїхали 30 квітня до Ватикану на запрошення Папи Римського Франциска. Вони стали гостями у ювілейній аудієнції, що проходила на площі Святого Петра. По закінченню меси делегація Ротарі Інтернешнл на чолі з президентом Раві Равіндраном зустрілася із понтифіком. Папа Франциск подякував ротарійцям за роботу з остаточної ліквідації поліомієліту у світі та закликав і надалі активно працювати у цьому напрямку. Спалах поліо в Україні подолано. Керівник незалежної моніторингової місії Патрік О'Коннор доповів про результати перевірки ситуації з поліомієлітом, проведеної в різних регіонах країни. Пряма мова далі в програмі. Передача вірусу поліомієліту в Україні, ймовірніше за все, припинилася. Але при цьому команда експертів з оцінки занепокоєна тими прогалинами, які існують у програмах імунізації і епідемнагляду України, які наражають Україну на ризик появи повторного спалаху. Голова Національного комітету «Поліо Плюс» Сергій Завадський звернувся із листом подяки до усіх учасників боротьби з поліомієлітом. Подолання спалаху хвороби в Україні – велика спільна перемога ротарійців, медиків, міжнародних організацій, партнерів з глобальної ініціативи із викорінення поліо. Робота має бути обов'язково продовжена, підкреслив Сергій Завадський, щоб закріпити, досягнути та повністю звільнити світ від поліомієліту. У Києві з 24 по 26 червня відбудеться навчальна асамблея для обраних президентів та офіцерів ротарі-клубів дистрикту 22-32, а також дружня зустріч ротарійців України та Білорусі для координації спільної діяльності. У програмі заходів – благодійний ротарійський велопробіг центром Києва, присвячений боротьбі із поліомієлітом. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. We are this close. We are this close. Tutti like modes. This close to making history. Of all Wantinti. Wantinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Ротарі клубу «Львівцентр» виповнилося 15 років. Під час святкувань було зроблено важливий крок у розвитку міжнародних контактів ротарійців України. А саме підписано угоду про співробітництво із ротарі-клубами Італії в рамках створення Міждержавного комітету «Італія-Україна». Ротарі-клуб «Харків Мрія» запрошує на день народження. Місце зустрічі – Харків. З 20 по 22 травня. Пряма мова далі в програмі. Мы подготовили для вас концерт здесь, в консерватории, и презентацию нашего клуба, знакомство с нами близкое. Мы подготовили торжественный банкет, весеннее настроение, которое мы с вами разделим. В пятницу мы встретим гостей, кто прибудет из других городов, а в воскресенье проводим
каждому уделим всю нашу душу, все наше внимание. Поэтому ждем вас, приезжайте в Харьков. Робота з молоддю займає важливе місце у діяльності Ротарі. Анна Ралова із подробицями про цю сторінку історії ротарійського руху продовжує випуск. Початком роботи Ротарі з молоддю можна вважати 1920 рік, коли багато ротарі-клубів взяли участь у міжнародних заходах, відомих як «Тиждень хлопців». Перший тиждень хлопців був проведений у травні 1920 року Ротарі-клубом Нью-Йорку та іншими місцевими організаціями. Він мав стимулювати молодь розвиватися у сфері освіти, здорового способу життя, реалізації творчих здібностей. Тижні хлопців швидко поширилися по світу. До середини 20-х років минулого століття вони проводилися вже у 25 країнах. З 1934 року тижні хлопців відомі вже як молодіжні тижні, а з 35-го – як тижні хлопців та дівчат. У 1956 році Rotary International припинила офіційне спонсорство цих заходів. Але вже найближчим часом були створені інші ротарійські програми для молоді, такі як Rotaract, Interact та програми молодіжних обмінів. Це була рубрика «Історія Ротарі». Зустрінемося після короткої перерви на рекламу. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал «Дистрикту 2230». Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ Ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. У Харкові стартувало «Зоряне літо». «Зоряне літо» – проєкт Ротарі-клубу «Харків Мультінешнл». Мета проєкту – організувати цікавий відпочинок та змістовне дозвілля для дітей, яким сьогодні особливо потрібна наша допомога. Подробиці в репортажі Інни Серіогло. За вікном вісняний місяць – травень, а у Харкові вже зустрічають літо. Соціально-спортивний проект Ротарі-клубу Харків Мультінешнл «Зоряне літо» відкриває третій сезон. У нас відкриття совмещено з одним із етапів, першим етапом нашого проєкту. І тут состоїться квест. Традиційним місцем для цього квесту є парк Горького, ідеальна площадка, яка любезно нас приймає. От тут, собственно, і будемо відкриватися. Учасники проєкту – діти з родин переселенців та воїнів АТО. Очолюють команди відомі в Україні люди. Я вже в прошлом году принимала участие в этом непосредственном мероприятии, и мне очень понравилось. Меня назначили капитаном. Несмотря на то, что здесь все сделано в соревновательном режиме, основная цель все равно этого проекта – больше сдружить и подарить детям позитивную энергетику и эмоции. Что, в принципе, у нас и получилось. Мы не победили в прошлом году, но зато мы к концу проекта настолько сдружились, что детки мне еще много писали ВКонтакте, мы переписываемся иногда, там рисунки шлют. То есть, ну, на самом деле здорово это. Цього року «Зоряне літо» проходить вже в 4 містах України. До Харкова та Києва приєдналися Ужгород і Черкаси. У нас будет 4 этапа, и из этих 4 этапов обязательно один этап – это тимбилдинг, командное объединение, второй этап – это обязательно творческий, третий – это обязательно что-то креативное, и четвертый – финал, спортивное соревнование, это могут быть ралли-дром, это может быть скалодром. Наша задача – показать детям, что в команде мы сила, что люди вокруг добрые, что всегда можно найти какой-то выход из сложной ситуации. На переможців чекають приємні сюрпризи, обіцяють організатори. 20 найактивніших учасників проєкту поїдуть на відпочинок до Бельгії. Квест об'являється відкритим. Ребята, розбігайтесь!
Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращими. Із авторських програм Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці». Переглянути програму можна в плейлисті на цьому каналі. Словник ротарійських термінів продовжує випуск. Класифікація – визнаний клубом вид ділового, професійного або громадського служіння, який є визначальним у рамках місцевої громади. План керівництва клубом – рекомендована адміністративна та функціональна структура клубу, розроблена з метою ефективного управління. В ім'я миру та добра член ротарі клубу «Харків Надія» Ірина Євтушенко організувала міжнародний благодійний фестиваль національних культур «Sunflower Fest». Наші журналісти побували у Полтаві на концерті фестивалю. Для Марини Жиленко з Полтави це був хвилюючий та незабутній день. Талановита дівчинка виховується у полтавській школі-інтернаті номер 2. І сьогодні уперше в житті співала у дуеті з відомим співаком – з народним артистом України Володимиром Гришко. Марина – одна з учасниць міжнародного благодійного фестивалю «Sunflower Fest 2016». Організувала фестиваль член ротарі-клубу «Харків Надія», президент благодійного фонду «Фенікс» Ірина Євтушенко. Мы хотим объединить все национальности. Мы во имя мира и добра. Мы за добро. Хотелось бы, чтобы прекратились дрязги, войны, чтобы не было слез, было больше улыбок и счастья. Проходить фестиваль під патронатом народного артиста України Володимира Гришка. Концерти Sunflower Fest вже відбулися у Харкові та Полтаві. На фестивальній сцені як аматори, так і професійні творчі колективи та виконавці. Кошти від продажу квитків та благодійні внески спрямовуються на допомогу дітям, які виховуються у спеціалізованих дитячих будинках. Я призвіщаю цьому фестивалю крокувати широкими кроками по всій нашій ненькій Україні. Об'єднувати таланти, об'єднувати дітей, втілювати мрії в майбутнє. Це саме головна наша місія нашого фестивалю. А учасники фестивалю вже готуються до нових концертів. Цього разу вони відбудуться на березі Чорного моря у Скадовську. Це був останній репортаж на сьогодні. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі України у соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших Ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень!